Спецпропозиція для захисників. Компанія Lev Development збільшує знижку для військових ЗСУ на придбання житлової нерухомості. Житлові комплекси розташовані у різних районах Львова, тож можна обрати найзручнішу для себе локацію. З червня місяця компанія Lev Development підготувала спеціальну пропозицію для ЗСУ та їхніх сімей. А саме, це знижка в розмірі 11% при будь-якій формі оплати на усі квартири в нашій компанії. А для того, щоб скористатися цією спецпропозицією, вам буде необхідно лише підготувати та показати документи у відділі продажу компанії, що підтверджуватимуть ваш статус. Особливістю цієї спецпропозиції є те, що в даному випадку розтермінування буде безвідсотковим. Також спеціальна пропозиція діє і для тих, хто втратив житло. Таким клієнтам ми надаємо знижку в розмірі 13%. Якщо вас зацікавили ці спецпропозиції, то більш детальну інформацію можна знайти на сайті компанії levdevelopment.com.ua.